Вітаю в ефірі новини на відкритому, в студії Олександра Філь. І про події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині з робочою поїздкою президент України Володимир Зеленський. Глава держави ознайомлюється з перебігом реконструкції інфраструктурних об'єктів, які входять до всеукраїнської програми «Велике будівництво». Зокрема, Володимир Зеленський побував у 33-й гімназії у Дніпрі. Будівля закладу – пам'ятка архітектури. Роботи почали торік, і зараз школа майже готова. Крім того, очільник держави подивився, як ремонтують трасу Дніпро-Кривий Ріг. Ще візьме участь у презентації стратегії розвитку регіону. Після цього президент вирушить до рідного міста Кривого Рогу. Разом із заступником державного секретаря США Стівеном Біганом він зустрінеться з ветеранами АТО та огляне виробничі потужності одного з місцевих підприємств. Більше про візит Володимира Зеленського на Дніпропетровщину дивіться в вечірньому випуску новин. Плюшка від Зеленського. Рада підвищила мінімальну зарплату до 5 тисяч гривень. Парламент підтримав підвищення мінімалки вже з 1 вересня. Законопроєкт номер 3963 зі змінами до Держбюджету 2020 року у другому читанні підтримали 295 депутатів на позачерговому засіданні. Перед цим його схвалив і рекомендував до прийняття парламентський комітет з питань бюджету. У пояснювальній записці до документа наголошується, що гроші на підвищення мінзарплати хочуть взяти з коштів, які заощадили на обслуговуванні держборгу. Підвищення мінімалки ініціював президент Зеленський. Планується, що мінімальну зарплату підвищать ще з 1 січня 2021 року до 6 тисяч гривень та з 1 липня 2021 року до 6,5 тисяч гривень. Прошу підтримати та проголосувати. За 295. Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. По фракціям покажіть. «Слуга народу» – 231, «Опозиційна платформа «За життя» – 26, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «За майбутнє» – 12, «Голос» – 0, «Довіра» – 15, «Позафракційні» – 11. Дякую, рішення прийнято. Продовжує випуск коронавірусна статистика. За добу на Дніпропетровщині виявили 5 нових випадків COVID-19. Всі захворілі – мешканці Дніпра. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За минулу добу в Україні майже 1700 хворих. Добовий показник захворюваності другий день тримається на одному рівні. На сьогодні в країні коронавірус лабораторно підтвердили у понад 110 тисяч людей. З них більш ніж 53 тисячі одужали. Давайте зрозуміємо, що ми живемо в новій реальності. Нова реальність – це та необхідність, життєва необхідність дотримуватись тих правил, які встановлені в нашій державі. Всі ці правила встановлені заради нашої безпеки, заради нашого здоров'я. І вони дуже прості. Такі ж і ці правила треба виконувати. Воєнізована охорона в потягах. Після спроби зґвалтування пасажирки в потязі «Укрзалізниця» впроваджує воєнізовану охорону на 10 найбільш популярних напрямках. Про це повідомив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. За його словами, до пілотного проєкту залучили майже 40 співробітників. Зокрема, на першому етапі воєнізована охорона з'явиться на напрямках Маріуполь-Київ, Київ-Ужгород, Київ-Запоріжжя, Київ-Трускавець, Харків-Київ, Дніпро-Київ, Львів-Київ, Київ-Херсон, Одеса-Київ та Київ-Покровськ. Крім того, «Укрзалізниця» продовжить оснащувати вагони поїздів камерами відеофіксації. На сьогодні ними вже забезпечена третина вагонів. Юні кам'янчани отримали свої перші ID-паспорти. Перший важливий у їхньому житті документ юнакам та дівчатам вручив міський голова. Це вже друга така урочиста церемонія. Деталі в наступному сюжеті. Їм ледь виповнилося 14, а вони вже з паспортами. ID-картки знадобляться школярам для реєстрації на ЗНО, обрання місця проживання чи працевлаштування. Головне, відтепер з паспортами вони вже повноправні громадяни України. Я хочу поздравить вас сегодня с таким важным событием, как получение паспорта гражданина Украины. Это самый важный документ в жизни каждого человека. Это уже своего рода и шаг во взрослую жизнь. Я хочу пожелать вам успехов, пожелать вам здоровья, достижения ваших
цілей. Загалом ID-паспорти з рук міського голови Кам'янського отримали 10 юних кам'янчан. Батьки, які прийшли зі своїми дітьми, зізнаються, їм сподобалася церемонія вручення першого важливого документу в житті їхніх маленьких громадян України. Та й самі підлітки кажуть, тепер почуваються дорослішими. Каждый год, пусть такое вручение будет, это ну, где-то подчеркивает праздник, и ну, ребенок, наверное, чувствует какую-то ответственность. Да. Да? Мне очень понравилось, и я очень рада, что наконец-то имею паспорт. Очень удивительно и необычно, что я до сих пор еще хожу в школу, а уже чувствую себя намного взрослее. Це молоді, енергійні люди, які будуть в майбутньому відбудовувати нашу державу. Це те нове покоління, на яке зараз дуже багато людей покладає надію. Вони були в захваті від того, що вони свої перші паспорти, такий важливий документ в своєму житті, отримують особисто з рук міського голови. Тому ми сподіваємося на те, що ми такі зустрічі будуть проходити іще, і, звісно, будемо підтримувати. Намагатися підтримувати цю традицію. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Експертна комісія затвердила майже 400 проєктів, які подали мешканці Дніпра на бюджет участі. Цьогоріч дніпряни подали більше ініціатив порівняно з попередніми етапами. Загалом це 543 проєкти від 313 авторів на майже 189 мільйонів гривень, відзначила директорка департаменту інноваційного розвитку Юлія Павлюк. На першому засіданні члени комісії розглянули 410 проєктів. Позитивну оцінку отримали 395. 6 відправили на доопрацювання, а 9 ініціатив відхилили. Попереду в експертної комісії ще декілька засідань. Усі проєкти, які отримують позитивну оцінку і будуть затверджені в переліку позитивно оцінених проєктів, будуть виставлені на голосування 16 вересня цього року. Голосування буде тривати 3 тижні до 6 жовтня. І вже до кінця жовтня ми будемо знати номера проєктів переможців, які будуть реалізовані наступного року. На все це зараз ми маємо 31 мільйон гривень. Східняк приїхав. Українську кінострічку про пригоди двох бойових побратимів показали у Дніпрі. Фільм – робота молодого українського режисера Андрія Іванюка. Він воював на передовій і спогади в деталях намагався передати у творчій роботі. Головні герої фільму – прототипи реальних бійців. У картині – один день життя друзів-вояків. Більше знає наша Юлія Демченко. Два побратими збираються у військовий штаб, щоб отримати все необхідне для роботи підрозділу. У дорогу вирушає невгамовний оптиміст, уродженець Донбасу з позивним «Борода». Його напарник – молодий солдат з позивним «Режисер». Він приїхав на фронт з Прикарпаття. Що це було? Для подорожі уздовж лінії фронту у них є усього один день, бо після відправлення вантажного потягу з окупованої території гармати деякий час мовчать. Донбас порожняк не гонить. І ви розумієте, що йде торговля. І якщо торгівля йде, то всі замовкають, всі не стріляють, бо якісь сили виясняють питання фінансів і питання цього продажу. І тому то цей день, за цей день треба встигнути зробити забезпечення будівельними матеріалами, як уберегтися на передовій. Фільм спочатку так і хотіли назвати «Рокада» – дорога уздовж лінії фронту. Однак обрали іншу назву. «Східняк» – це дебютна робота молодого українського режисера Андрія Іванюка. Під час служби в АТО він вів щоденник. І коли повернувся додому, вирішив екранізувати спогади. На роль бійця з позивним «Борода» режисер покликав Богдана Бенюка. А от себе у кінострічці довірив зіграти Анатолію Максимюку. Я закохався в Донбас. Тобто для мене на сьогоднішній день є дві, так би мовити, мої маленькі батьківщини. Тобто це Прикарпаття моє рідне, селище Битків, і Донбас, де я був. А що таке Донбас, ось відкрив мене і закохав саме «Борода». Двоє бійців з позивним «Борода» та режисер у дорозі зустрічають різних людей, потрапляють у перипетії, але вирішують проблеми та мандрують далі. Прості розмови, кумедні репліки, тонкий гумор та побут військових – усе, кажуть автори, намагалися відтворити до дрібниць – настрій, атмосферу та характери персонажів. Я сподіваюся, ось, подивившись фільм, ви дещо зможете відкрити для себе і щось пізнати. Тобто, як до певної міри, як якийсь пізнавальний матеріал. Тобто, нам особливо потрібно вчитися
Ось, нам потрібно вчитися стратегії і тактики. Всі війни, які вів Радянський Союз, це були в стилі завалити масовістю. Нас цього немає. Ми прекрасно повинні розуміти. Ми повинні думати. І, тобто ми повинні виховувати солдата, думаючого солдата. Простий сюжет фільму підіймає багато складних та важливих питань – військових, психологічних, тактичних. Фільм «Східняк» створили на замовлення Держкіно. Його екранізація коштувала майже 10 мільйонів гривень. Творча група вже поспілкувалася з глядачами у Львові, Житомирі, Сумах, Харкові, Полтаві, Запоріжжі. Тепер фільм представили у Дніпрі. Найближчим часом збираються презентувати його у прифронтових містах на Донеччині – Авдіївці та Маріуполі. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Життєдайне джерело. Лікування цілющими грязями – один з популярних видів оздоровлення. Аби намаститися чудодійною глиною та скупатися в термальному джерелі, не треба вирушати за кордон. Достатньо приїхати на Арабатську стрілку в Херсонській області. В селі Стрілковому зводять цілий цілющий комплекс під назвою «Арабатські терми». Про оздоровчу програму більше знає наша Лідія Дмитрашко. Спочатку повне розслаблення, а потім приходить просто маса енергії. А ще омолодження суглобів. Така цілюща дія лікувальної грязі та термальної води. 19-річна Марія дбає про красу з молоду, тому приїхала на Арабатські терми із Дніпра. Купаємося в істочнику в гарячому. Потом идем в холодный бассейн, после этого меня обмазали грязью, и потом такой, я даже не знаю, как это правильно назвать, как из душа, хорошо-хорошо промыли, и потом контактный душ. Арабатські терми – це комплекс, який зводять у селі Стрілковому на Херсонщині. Після відкриття тут працюватиме чимало природних спазон. Два озера. Одно з них известно как Глицеринове озеро. Второе – пока без названия, но тоже хорошее, большое, пресноводное. И два соленых озера круглых, которые вы видите, где работает техника. И непосредственно источник йодобромной воды, который проложен от места скважины. Вода з глибини понад 1500 метрів. Місцеві розповідають, її склад унікальний. Йодобром щелочной плюс пол таблицы Менделеева. Здесь вся практично таблиця Менделєєва, тільки в маленьких дозах. Чудодійну силу води відчувають не тільки люди. Пані Світлана згадує, якось на її очах до джерела прийшов лебідь з поламаною лапою та крилом. Він плавав у цілющому джерелі понад тиждень. І сталося диво. Він плавав, потім виходив на берег, як і всі люди, віддихав, потім знову заходив в воду. Ровно 10-12 днів. Потім він став на крило і улетів, хоча взагалі літати не мог. Заряджає енергією не тільки цілюща вода, а й масаж з блакитною глиною. Крім того, лікує захворювання шкіри, суглобів та позитивно позначається на статевій системі, розказує масажист Сергій. Та головне, каже, не переборщити з часом глиняного обгортання. Не більше 20 хвилин там достатньо, щоб всі мікроелементи, які там знаходяться, перейшли в нього в тіло. Найбільше цінне – це глибока глина. Вона обладає іменно тими свойствами, які омолажують організм. Відчути життєдайну силу цілющої грязі та пірнути в лікувальну воду комплексу «Арабатські терми» можна вже незабаром. Будівельні роботи на фініші. Лідія Дмитрашко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо вам гарного здоров'я та позитивного настрою. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі. We'll be right back.